Привіт, друзі! Перед нами Костос Румба. І це якраз той момент, коли тобі вже не треба буде ніколи в житті скачувати фотографії з інтернету, казати, що це фотографія нетовська цвітіння. Тому що я особисто вражений, тому що перший раз я думаю в Україні теж розцвітнув саме в мене Костос Румба. Подивіться на ну, лише, які красивезні, яка просто мега-красива квітка. Ніби якась жарптиця, на щось таке, цікаве, ніби якась орхідея дорогоцінна. Окрім того, що е, е, квітка гарна, вона ще й пахне. Е, пахне сотким ароматом. Схожим, не знаю, як. Ну, щось дуже-дуже віддалено, схоже на якусь акацію, можливо, десь так. Окрім того, що рослина дуже красива, сам по собі з квіткою, вона ще неймовірно гарна. Подивіться на цей просто неймовірний контраст. Червоного кольору і такого сивого листя. Що цікаво, те, що під час цвітіння у костуса у, у нього змінюється сама е, структура листя самого нового. так? Тому що е, листя, яке росло до цього, воно таке має, знаєте, ніби як листя традисканції. Воно таке дуже е, тендітне, таке, ніби як глянцеве. А вже потім ось тут уже листя, коли. Десь квіти, вони стоять такі шершаві. Чуєте цей звук? Тому що тут. Тут інше. Бачте, тут такий ніби оксамитовий. Коси це від родини імбирних, як ви розумієте, самі по собі. Ось там його літні пагони. Вони час від часу відмирають. Я кажу чесно, рослина не найпростіша. Вона гарно росте, коли літо. Взимку треба, звісно, нею, щоб були. Умови, по яких я розумію, що це має бути не спекотне місце, дуже спекотне, і має бути е, на півтінь. Тому що я, чесно кажучи, був шокований, коли він розквітнув мене, і це просто мене е, здивувало, тому що я думаю, це дуже складна рослина. Але як виявилося, не така вже складна, як ми думали про неї. І е, я навіть е, побачив вже вчора квітку, перша, яка розцвіла, і від цел блін, вже уже не буде вже нічого. Але е, сьогодні розкинулася знову. Ось ця красуня. Це просто щось неймовірне. Тому вирощуйте костус, і нехай він вас теж радує, папа. -па.